Налагодити ефективну співпрацю, швидкий обмін інформацією та координацію спільних дій між управліннями для виявлення нелегальних працівників, запобігти корупції, а також сприяти діяльності та розвитку підприємств області. Саме це має на меті підписання трьохсторонньої угоди, каже Ігор Росипайло. Питання нелегальної зайнятості, виплати зарплат в конвертах є в нас на постійному контролі, так як є воно на особливому контролі і обласній адміністрації, і в Раді. І фактично, починаючи проводити перевірки, ми стикаємося з багатьма проблемами. В першу чергу, нам бракує інформації. Тобто ми десь не володіємо тою інформацією, якою зараз володіє фіскальна служба чи пенсійний фонд. Відтак, що у Державній фіскальній службі, що у пенсійному фонді, кажуть, проблема заробітної плати в конвертах в першу чергу шкодить самому працівникові. Адже у майбутньому говорити про соціальну захищеність та пільги буде просто неможливо. Ми ведемо масову роз'яснювальну роботу і спільно з управлінням праці, з пенсійним фондом. Налаштовано на те, щоб люди, громадяни самі розуміли, що це їхнє майбутнє, зарплата не в конвертах, а зарплата виплачена згідно чинного законодавства, це є їхнє майбутнє, це є вони позбавлені будь-яких соціальних виплат і позбавлені в дальнішому отримувати пенсію. Розумію, що молоді люди, вони не думають зараз так, бо думають, то ще далеко, але все-таки час йде і до цього ми маємо прийти. І, власне, тим і зумовлено сьогодні підписання нашої угоди. Роботодавець в такому випадку сплачує податки стільки він собі того хоче і сплачує доки він вважає за потрібне. Працівник в такому випадку, він не може, як то кажуть, свої доходи десь їх задекларувати і показати, скільки розмір своєї заробітної плати, а також позбавляється цим самим майбутньому соціального захисту. Також слід зазначити, що підписання угоди між управліннями з метою протидії нелегального працевлаштування та ефективного обміну інформацією на рівні області є першим після підписання угоди аналогічного формату на національному рівні. Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї».